Чернівський міський голова та мери ще 22 міст направили відкрите звернення до президента, голови Верховної Ради, народних депутатів та прем'єр-міністра від імені Асоціації міст України. У ньому йдеться про загрози законопроєкту 3275, який може залишити місцеві бюджети без коштів, зокрема і на заробітні плати. У тексті говориться, органи місцевого самоврядування забезпечують сьогодні виплату підвищених зарплат медикам, закупівлю ліків, масок, тестів, обладнання для лікарень, на що виділяють сотні мільйонів гривень. Разом з цим, замість підтримки громад, як це відбувається в усьому світі, зміни до податкового та бюджетного кодексів позбавляють громади ресурсів. Так, за законопроєктом 3275 від 29 березня, всупереч позиції президента та прем'єр-міністра, яку вони задекларували на зустрічі з мерами, депутати вилучають з доходів місцевих бюджетів плату за землю та майно, створюють несправедливі умови для бізнесу, позбавляють громадян коштів від оренди пагів, таким чином забезпечують окремому великому бізнесу надприбуток за рахунок податків в бюджети всіх рівнів. У разі прийняття цього та подібних законопроєктів у громад не буде коштів на виплати зарплат медикам, вчителям, соціальним працівникам, вихователям, працівникам транспорту та ЖКГ. До голосування в парламенті законопроєкту 3275 міські голови вимагають провести засідання Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики та врахувати пропозиції Асоціації міст України, надані президенту, уряду та народним депутатам України 23 березня 2020 року.